прогноз погоди на неділю 20 серпня. Схід сонця 5 година 55 хвилин, захід 19 година 55 хвилин. Місяць у Леві, 28 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 13,9. В Миколаєві був зафіксований у 1964 році, а найвищий – плюс 38,3 – у 1946 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура плюс 20 градусів, а в день плюс 33 градуси. На території області, в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 23 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 28, плюс 34 градуси.